Я вважаю, що Путін піде так далеко, як ми йому дозволимо. Я маю на увазі ми і наші партнери. Він абсолютно свідомо піднімає ставки, оскільки готується торгуватися. Він вже торгується з новою американською адміністрацією. Він дуже ображений. В його ж там понятійній пісочниці сказати, що ти вбивця, це значить там все. Тобто є цивілізовані, але є нецивілізовані. І це розійшлося. Подивіться, яка істерія в російських ЗМІ. А одночасно у нього ж послання 21 квітня. І я, до речі, абсолютно не виключаю. От ми кажемо про військові речі, причому кажемо про Донбас, кажемо про Крим, про це будемо ще говорити. Я вважаю, що вразливим є весь український південь з точки зору можливих провокацій. Але він може зіграти і другу серію. Крим наш, тепер Донбас наш. Що робиться на сьогодні на Донбасі? Паспорти видають вже оптами вивозити. Просто збирають підприємства і кажуть, от тобі паспорт. Якщо не візьмеш, то невідомо, що з тобою буде. Під це віддаються медичні поліси. В під'їздах розвішуються об'яви, що якщо ти не зареєстрований на окупованій території, ти вже іноземний громадянин. І вони там свідомо готуються до виборів, до Державної Думи. І це означає, це абсолютно нова ситуація. Це так, реально... раніше казали, що Росії не потрібен Донбас. Їм та, потрібно слухай. В Україну його запхати як певну проблемну територію. Він зараз для себе намагається розкрити весь маневр. Може піти шляхом російського сценарію по Донбасу, може піти шляхом колонії і невизнання, може піти шляхом визнання незалежності і може реально інкорпорувати в Росію. Я, до речі, в останнє не дуже вірю, але все може бути 21 квітня або потім. Він готується до виборів в Думі, там же рейтинги просідають і у Путіна, і у Єдиної Росії. І йому зараз, слухайте, він велику війну з нами. Ну що він може зробити? Ми Путіна не боїмося, ми вже навчилися. Авіаційні удари, і тому ми говоримо про те, що протиповітряна оборона – це питання номер один. Але реально йому потрібна маленька переможна війна. І це означає або Донбас, або, от як пан Андрій тільки що казав, реально якісь провокації стосовно півдня України. І він може це комбінувати. І знову таки, ну, всі розмови, про які ви кажете, це ж насправді така публічна підтримка, це для всіх. Ну, насправді, в міжнародних відносинах серйозні речі, вони ніколи так не говоряться. І ніколи ви їх не прочитаєте потім на сайті. І я думаю, що кого Путін поважає в цьому світі? Ну, крім китайців, звичайно. Він поважає або американського президента, ну, Меркель. І от те, що йому будуть казати з Вашингтону, те, що йому будуть казати з Берліна, це насправді найважливіше сьогодні. І я вважаю, що якщо він піде далі, Захід має піти і сказати все. Все високотехнологічні речі, все. І насправді це має бути стратегічний курс на руйнування цього путінського режиму. Оскільки він поводить себе так, що цей світ може через це розвалитися. Ну і звичайно, слухайте, ви згадали розмову з Меркель, ну непогано було б, щоб і Зеленський поговорив. Коли так було, щоб з Макроном і з Меркель говорили, а прийшло 10 днів, в суті, це нічого. Вже друга розмова. Спочатку Меркель-Макрон. Ну, слухайте, ми спочатку Путін, чекали на розмову Меркель. З Байденом 2 місяці. Ну, дочекались, слава Господі. Ну, вірєвєрк запускати вже не будемо. Ну, але тепер більше 10 днів чекаємо, щоб все ж таки була розмова. І це, насправді, дуже тривожний сигнал з точки зору от, комунікації на вищій. Я дуже сподіваюся, що все ж таки найближчим часом такі розмови відбудуться. От я ж ніколи не займаюся політиканством. Я, до речі, не був фанатом Мінських угод. А, слухайте, я навпаки аплодую Володимиру Зеленському, коли він щось класне робить. От санкції проти Медведчука. Ну, круто. Серіал так серіал, кіно так кіно. Ну, працює. Я на увазі останні. Всі, ну, звичайно, я зараз про це скажу. Ну, реально круто. Ну, показав яйця, зрозумів. Ні, ну, реально. Може, і лідером колись стане. Але є питання, ну, які ми ставимо, і це чесні питання. Ну, при чому тут політиканство? Хто здав формулу Штайнмайера за те, щоб зустрітися в Парижі? І також перевів політику на Мінський майданчик. От Леонід Макарович зараз всі ці наслідки на себе несе.
А скажіть мені, хто придумав цю ідіотську, я так акуратно скажу, без консультативної ради ідею, яка насправді чиста державна зрада. Ну, хто її придумав? А потім скажіть мені насправді, а от сьогодні на Донбасі, і Путін може скаже «Донбас наш», він видавати паспорти коли став? Він почав тролити Володимира Зеленського під його інаугурацію. Коли був указ боротьби з видачею паспортів на окупованому Донбасі? Я вам скажу, місяць тому. А півтора року ми що? Ми от реально там... А Путін, насправді, він видає паспорти не тільки на окупованому Донбасі. Він намагається таємно видавати паспорти і на іншій Україні. І потім буде їх захищати. А хто качав питання води під соусом гуманітарної катастрофи? Тому, насправді, давайте говорити, є питання, ніхто ні на кого не наїжджає, ні у кого простих політичних рішень немає. Але, насправді, потрібно говорити. І говорити з людьми, з українцями, з суспільством абсолютно чесно. Оскільки Володимир Зеленський почав грати, ну, от турборежим, шашки, без питань. Потім не грав, а потім це Чапаєв. Ну от РНБО, ми зараз будемо говорити про НАТО, спочатку ми аплодуємо, а зараз у нас з контрабандистами РНБО бореться. А що, у нас СБУ для меблів? У нас Генпрокуратура, а НАТО дивиться, каже, ні, ну чудики, ну що, ви куди, який вам ПДЧ і НАТО, якщо у вас РНБО з контрабандистами бореться, а Конституційний суд у вас взагалі пішов в рознос. І це насправді дуже серйозні питання, тому... Всі ми, нам же ж про Україну, нам же ж не їхати і не шашечки. І ми завжди готові говорити, але ніхто не займається політиканством, і ми готові чесно обговорювати дуже серйозні питання. І це питання, ну, це ж питання існування. От пан Микола дуже класно казав, але є одна річ, не недооцінюйте Путіна. Я вам скажу чому. Друзі. Маріуполь, але він піде відсікти нас від моря і далі піде, щоб зруйнувати Україну як таку. І от в цьому насправді, тому є питання, оці питання давайте обговорювати. І не як страуси на мороз не падати, оскільки це дійсно питання того, чи ми існуємо як нації, чи не існуємо. Дивіться, я почну з того, що сказав пан Остап, а завершу НАТО. Дивіться, ми ж всі хочемо, щоб Україна була, щоб був український шлях. Ну, всім зрозуміло, що яка різниця не катить. Ну, по-моєму, вже навіть Зеленському. Ну, окей, зрозуміло. Начебто зрозуміло, хочемо в це вірити. Пару днів тому виходить прес-секретар Зеленського і каже, ні, ну, українсько-російська. Ну, а як? Ну, це у нас таке. Ну, українсько-російська. Ну, начебто українська – це українська, російська – російська. Ну, у нас є імперська спадщина. Ми поважаємо тих, хто реально російською. Ми ж не з Пушкіним воюємо, з Путіним. Пушкін, до речі, Україну любив, в Одесу їздив, бісарабське вино пив, зайшов, до речі, в бібліотеку в Одесі, не знайшов майже жодної російської книжки. Там були італійські, там французькі. Слухайте, а якщо, ну, якщо серйозно, ну, от, а що це таке, да? Після того, як начебто, яка різниця не буває. А потім, і от ці вибори, ми ж про що кажемо? Ми ж покажемо не тільки вкрадену перемогу, ми кажемо про те, що ці вибори нас доженуть. Ми що, як завжди казали нашим друзям і партнерам, ми кажемо, ні, ну круто. Ми такі, от такі складні, але у нас вільні і чесні вибори. А тепер ми що будемо казати? От де вони, вільні і чесні вибори? Реально, от де вони, вільні і чесні вибори? А якщо ми і це втратимо, то тоді виникає питання. От три дні тому, забавна історія, я забігаю в супермаркет, ну, мене ж там знають всі, Лівобережка, Київ, за йогуртом, і, пане Павло, ви там асоціацію робили? Ну, я так от думаю, що ж таке буде за питання? Асоціацію робив, безвіз робили? Робив. Він каже, а тепер скажіть нам, а ПДЧ це складніше чи простіше? І я так, оп. Слухайте, от ця історія, знати, скільки б ми не говорили і не кидалися цими мудрими словами, вона ж не про те, як ми передовбаємо командування, як ми навіть зброю хлопцям дамо. Ми це точно передовбаємо, оскільки не наша армія. Тобто, якщо б герої от вже взяли б в НАТО, і мапи там проемалювати, ви, до речі, знаєте, що на радянських мапах, ну, СРСР – це червоний, а, відповідно, НАТО – синій. Ну, а на нормальних мапах воно навпаки, теж перемалюємо.
Але вступає та країна насправді. І в цьому ПДЧ, який там у кількох країнах був 8 років, дуже прості речі. Це знову таки вони кажуть, а ми можемо вам довіряти? У вас які рішення будуть, коли ви будете союзниками? Насправді. Пам'ятаєте, от Качинський казав, ви з Бандерою в Європу не зайде. От там він хай заспокоїться з Бандерою. Це не його, і не його країна, і не його нація. І з Європи хай заспокоїться. У нього самого проблеми з Брюсселем. Але я вам точно кажу, що ми з цими судами ані в ЄС, ні в НАТО не зайдемо. Ми з цією корупцією ані в ЄС, ні в НАТО не зайдемо. І ми не зайдемо з цими олігархами. І насправді, от що питають під час всіх цих, зараз же все в відеоконференціях, вони кажуть, ні, ну от дивіться, у вас же є у вашого президента офіс президента, є Рада, є уряд, є РНБО, є СБУ, і от, а тепер скоро буде Конституційний суд, там, може, і Верховний потім. Ну, це от хтось там вважає узурпація влади. Але вони кажуть, ну, окей, так, може, ми щось хороше зробимо в результаті? Ну, от що буде хороше? І це питання довіри. От якщо ми зараз це не зробимо, ми будемо ніде. І скільки б ми не казали про вступ НАТО, я от великий фанат того, щоб сказати Байдену, слухайте, ну ми ж завжди там сподіваємось на допомогу. Поки ми не вступаємо в НАТО, нам тут потрібні елементи інфраструктури американські, підрозділи. Ну, умовно, не знаю, де батальйон там морських піхотинців буде, чи в Маріуполі, як казали, чи в Одесі, вони знайдуть. І де літаки будуть, і де інше буде. А оце нам насправді до того моменту, поки нас Путін буде постійно качати. Але якщо ми будемо гратись в ці ігри, там, нескінченно дивитися, а паспортизація, почекаємо, що буде. Потім будемо качати українську, а потім ми будемо казати ні. Ну, може, ми там складно, може, ми гігантські слала, може... У нас є вся влада. Тобто народ от переговорить з Берліном чи Вашингтоном, він не розуміє. От те, що казала Мирослава, у вас є все. От ви можете зробити все. А якщо у вас є все, і ви чогось не робите, то виникає питання, про яке казав пан Остап, а про що це? І нас не розуміють. Нас раніше, які б ми не були, нас завжди розуміли і казали, оці українці, ну так, вони такі от бардачні, але вони справжні, емоційні, для них Україна щось важить, і ми щось важимо. І от на це питання зараз потрібно буде відповісти. І якщо ми на нього не зможемо відповісти, то у них буде питання, а де ж ваш український шлях? Реально. А ці вибори, от як би ми не казали, я не хочу нікого там, ці вибори нас дуже сильно доженуть. От дуже сильно, з точки зору. Потім всі будуть казати, а, вільні, чесні, були вільні, чесні. А от ці відео будуть кататися нескінченно. І російська пропаганда їх покатить по повній програмі. Разом з, там, начебто, хлопчиками, які вбивають українські дрони, кажуть, це держава, яка не відбулася. І мета Росії показати, це держава, яка не відбулася. Те, що відбулося на 87-му окрузі, це крок до того, щоб Україна не відбулася. А ми хочемо, щоб Україна відбулася, і щоб був український шлях. І от тут є велика крапка. Але, на жаль, немає крапки в тому, що ми будемо далі робити. І от це, насправді, головна історія. От реально головна історія.